Проект «Політика» на парламентському. Я вітаю усіх глядачів. Політичну ситуацію в країні проаналізуємо разом з гостем нашої студії. Вітайте, це політолог Василь Мокан. Вітаю вас у нашій студії. Експертне середовище активно обговорює візит голів МЗС Франції та Німеччини в Україну. І здебільшого бачимо, що коментарі критичні. Ви особисто вважаєте ультиматумом оцей обмін голосування за зміни до Конституції, за закон про вибори та амністію в обмін, власне, на перемир'я на Донбасі? Розпочати, напевно, треба з того, що це вже не, скажімо так, не остаточно затверджене ще послідовність кроків по Мінських угодах. Це тільки наполягання наших європейських партнерів Франції і Німеччини. Хоча треба визнати, послідовність закладається така, яка насамперед вигідна, яку лобіював останніми тижнями Кремль, тому що якщо Україна наполягала і продовжує наполягати на пункті, на виконанні пункту номер 1 – це безпека, то намаганням Кремля зараз фактично порядок денний звівся до того, що будь-які кроки у напрямку безпеки повинні паралельно йти з кроками політичними з боку України. Знову ж таки, не тільки МЗС чи президент України одноосібно приймає рішення стосовно нашої зовнішньої політики, не слід забувати, що всі питання, які входять до так званого політичного блоку врегулювання мінських домовленостей, повинні ще пройти через парламент. Як відомо, там немає однозначних думок і стосовно закону про вибори, і взагалі доцільності проведення виборів на окупованих територіях, і тим більше по голосуваннях за особливості місцевого самоврядування в окремих районах. А от ці меседжі саме зараз – це певний сигнал парламенту на початку роботи в п'ятій сесії? Насправді, на мою думку, просто спрацював шантаж Путіна, який останніми тижнями на дипломатичному рівні, на рівні інформаційному, пропагандистському, на рівні скупчення військ вздовж усього російсько-українського кордону і в Криму, так звані навчання, хоча це фактично також фактор тиску на Україну і європейських партнерів, що, в принципі, політика Кремля зводиться до такого правила, що буде або по-нашому, або ніяк. Сторони констатували, що Мінськ зараз зайшов в тупік, абсолютно нема жодного руху вперед, по жодному з пунктів. Відповідно, на даному етапі ці переговори повинні започаткувати реальний режим безпеки і тиші на Донбасі. Але, знову ж таки, сторони трактують цей режим тиші по-різному. Якщо, наприклад, Кремль наполягав, і фактично по вчорашніх заявах було видно, що Франція і Німеччина прийняли таку позицію, що режиму тиші достатньо тільки на 7 днів, щоб можна було сказати, що він забезпечений, то, наприклад, наша країна казала, що це повинен бути довший термін, і називалася цифра 30 днів, тобто протягом місяця повинна бути системно забезпечена тиша на Донбасі. Можна було почати розмови, про подальші кроки. Як бачимо, сторони прийняли все-таки позицію Кремля. В будь-якому випадку був коментар і Ірини Геращенко, і народних депутатів багатьох. Та й, власне, позиція офіційна президента країни зводиться до того, що Україна не буде йти на поступки у плані своїх національних інтересів і суверенітету, поки не буде реальних кроків з боку Росії. І я думаю, що ці пропозиції, які вчора були озвучені, вони обговорювалися, це певною мірою погоджені позиції, але разом з тим дуже ще буде багато залежати від того, як сама українська влада буде на це все реагувати, в тому числі і парламент. А чи не є це таким попереднім визначенням позиції саме України, саме підготовка до зустрічі в нормандському форматі? Пам'ятаємо, як в рамках G20 російський президент висловив готовність зустрітися в цьому форматі з українським президентом. Безумовно, це є підготовка, і ця зустріч може відбутися у саме нормандському форматі, але, знову ж таки, перемогою, як на мене, української влади і дипломатії є те, що все-таки не допустили сценарій, коли наше питання нашого суверенітету, наших територій обговорилося би без нашої участі. Тобто все-таки не пішли на цю провокацію путінську. Але разом з тим мінусом, серйозним мінусом є те, що порядок денний і так звана дорожня карта Мінських угод все-таки здебільшого збігається з позицією Кремля і Росії. У цьому плані слід дуже обережно діяти, і якщо така зустріч буде відбуватися, а в принципі Україна зацікавлена у відновленні нормандських переговорів в нормандському форматі, то я впевнений, що наші представники там будуть робити все можливе, щоб не здавати національні інтереси. А чи відчуваєте ви, що в української влади є чіткий план дій? От, зокрема, слова президента про те, що
не буде винесено на голосування парламенту ані зміни до Конституції, ані закон про вибори, допоки необхідних в нашому розумінні умов не настане. Вони вселяють вам надію, що такі суперечливі питання цієї осені принаймні не з'являться? Важко прогнозувати, можуть з'явитися до кінця року. І тобто зовнішній фактор він зовнішній може... фактор дуже сильний, і я думаю, що навіть якщо буде протягом незначного часу забезпечений режим тиші, це дозволить навіть і нашим можновладцям говорити про те, що, бачите, певний прогрес є. Є кулуарні певні домовленості, певні переговори. Я думаю, що цієї сесії парламенту може вже і з'явитися законопроект про вибори на окупованих територіях. Менше ймовірність того, що проголосують все-таки за децентралізацію і саме про пункту особливості місцевого самоврядування, хоча зараз ведуться, скажімо так, попередні консультації, переговори по збору голосів, якщо це в майбутньому питання все-таки з'явиться на порядку денному. Але, знову ж таки, нещодавно в ефірі одного з телеканалів міністр МЗС Клімкін сказав, що основна, скажімо так, сильна сторона і позиція України взагалі в регулюванні конфлікту на Донбасі є саме міжнародний тиск і санкції. В цьому плані фактично ми визнаємо, що наш план, ми маємо чіткий план, але він базується суто на тому, продовжать санкції європейські партнери чи не продовжать. І фактично ми в цьому плані залежні. І Європа, і Росія це прекрасно розуміє, тому я думаю, що тиск продовжиться і саме будуть намагатися вирішити цей конфлікт саме в першу чергу за рахунок наших інтересів, а не інтересів європейців чи росіян. Відповідно, наша сторона повинна зайняти досить жорстку позицію і по відношенню до майбутніх виборів Державну Думу. Ми бачимо, що все-таки вже є попередні превентивні такі заяви і плани. І стосовно переговорів в нормандському форматі, тому що піти на поступки і здати певні, скажімо так, інтереси зараз може досить так негативно відобразитися в майбутньому, коли окремі райони Донецької, Луганської областей на умовах Росії все-таки інтегруються назад в Україну. Це нам буде дуже складно, скажімо так, і фінансово тягнути, і дуже багато можуть чинити, скажімо, перепон і на євроінтеграційному і трансатлантичному інтеграції нашої держави. Ви згадали за вибори. Я нагадаю, що вже цими вихідними, 18 вересня, в українському Криму мають відбутися вибори до Російської Державної Думи. Яка межа того, що може зробити Україна? Я абсолютно розділяю позицію, що якщо український Крим бере участь у голосуванні, а там логічно, що буде досить низька явка, багато хто не піде на ці вибори, ні кримські татари, ні проукраїнсько налаштовані громадяни, які там залишаються. Разом з тим, участь Криму у виборах до Російської Думи робить її нелегітимною повним складом. Тому що коли абсолютна більшість депутатів, а там змішана система 50 на 50 обирається за партійними списками, вони стають не зовсім легітимними, плюс представники, які будуть обрані на території Криму в одномандатних округах. Але разом з тим я не бачу зараз консолідованої позиції світу, взагалі світової спільноти, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, тому що буквально в останньому інтерв'ю новий посол США сказала, що вони не визнають ніколи юридичну анексію Криму і не визнають вибори в Державну Думу саме на території Криму. Така сама схожа позиція буде і в європейських інституцій, яка буде зводитися до того, що загалом вибори у Державну Думу легітимні і сама Дума також легітимна. Так, але ті представники, які будуть обрані саме на території Криму, у першу чергу в мажоритарних округах, їх визнавати не будуть таким чином, начебто підтримуючи те, що Крим український. Хоча насправді вибори в Думу за планом Кремля – це така технологія повзучої легалізації Криму як російської території. Тобто, щоб якісь зворотні шляхи було, кроки було робити все важче і важче, так? Ну, в першу чергу, мені здається, протест повинен гучно звучати саме на дипломатичному рівні. Я абсолютно підтримую ініціативи МЗС, навіть кардинальних кроків, таких як призупинення членства деяких організацій, як то ПАРЄ. Багато є критики, що це нелогічно робити, чи тому не втратимо, можемо втратити інструменти, але насправді, якщо ми жорстко не будемо зараз на даному етапі реагувати, то
позиція і політика Європейського Союзу, європейських інституцій ставатиме все м'якшою і м'якшою. Є, на жаль, такі тенденції, що без Росії багатьом стає некомфортно. І як бізнес-структурам, які працюють в Європі і експортують свою продукцію на російський ринок, і в політичних інституціях різних різнопланових, все-таки все голосніше і голосніше звучить про російське лобі у цих структурах. Все це зовнішні чинники, які, як ви сказали, матимуть вплив на внутрішню політичну ситуацію. Стосовно внутрішніх, як оцінюєте перший тиждень роботи парламенту і що тут може впливати на те, як буде йти робота? Перший тиждень парламенту досить продуктивна робота була насправді. Навіть ухвалювалися законопроекти в ті дні, в які вони майже ніколи не ухвалюються, мають на увазі в пленарну середу. Разом з тим, кардинальної зміни по відношенню з попередньої сесії і в міцності коаліції, і в достатній кількості голосів за законопроекти, і в конструктиві опозиційних фракцій ми не спостерігаємо. На наступному пленарному тижні, який вже з вівторка наступного розпочнеться, мені здається, що в першу чергу слід акцентувати увагу на анонсованих раніше змінах до регламенту Верховної Ради, про які говорили і в Європарламенті, про які говорив і спікер Парубій, про те, щоб все-таки дещо змінювати і реформувати саму діяльність Верховної Ради, тому що бачимо, що питання, точніше, навіть не питання, а проблема дисципліни і відвідуваності народних депутатів, а відповідно і голосування за законопроекти, залишається актуальною. Тому це питання серед пріоритетів, хоча вже зараз зрозуміло, що наступний пленарний тиждень стане тижнем, коли будуть обговорювати внесений проект бюджету на 2017 рік, закон про спецконфіскацію, який уряд подає Верховну Раду. Тобто, я думаю, що саме на цих питаннях буде ключова увага зосереджена. Від бюджетного процесу ви очікуєте, що він буде якісно іншим цього року? Принаймні є намагання, принаймні є розуміння того, що бюджет повинен бути максимально наближеним до реальних показників, а не багатьох віртуальних, які були закладені, наприклад, на бюджет цього року і вже вимагає внесення змін до нього. Але разом з тим, поки що, скажімо так, занадто рано говорити про те, що буде виконаний бюджетний кодекс, внесений бюджет, і до 15 грудня він буде ухвалений. Є всі шанси, що він і ухвалення цього року бюджету на наступний рік затягнеться на пізніший термін. Хоча, знову ж таки, мені здається, що тут варто концентрувати свою увагу не стільки, коли він буде ухвалений, хоча бажано притримуватися законодавчого процесу, а саме як, наскільки якісним буде цей документ. От буквально сьогодні стало відомо про рішення МВФ. Україні все ж таки нададуть черговий транш. Наскільки це позитивний фактор, який впливатиме саме позитивно на процес розгляду і ухвалення бюджету? Я думаю, що у плані економічного нашого розвитку стабілізації це взагалі ключова подія на сьогоднішній день, тому що якби цього траншу не відбулося, або він би затягувався, уряд, на жаль, змушений би був йти на непопулярні кроки, такі як, наприклад, секвестр бюджету, відповідно, скорочення соціальних виплат. Це вимушений крок, тому що і він вже фактично був анонсований Міністерством фінансів. Виділення траншу – це не тільки кошти. Тут питання в тому, що отриманий мільярд доларів, який піде на поповнення наших резервів, а не буде розданий чи витрачений зараз, він грає стабілізаційну роль як для економіки, як для залучення інвестицій, тому що це сигнал. Тобто це сигнал, що нам довіряють. Сигнал, що ми продовжуємо співпрацю і можна все-таки співпрацювати з цією державою. Чи Україна прогнозована? Так, хоча, знову ж таки, варто тут сказати, що ейфорії від цього рішення не повинно бути, тому що коментували самі МВФ і члени МВФ це рішення, казали, що є дуже багато винятків, на які закрили очі і проголосували все-таки за надання цього траншу. Тобто все-таки до України залишаються питання, і в майбутньому нас чекають, якщо ми хочемо продовження співпраці з МВФ, досить непопулярні кроки. В першу чергу це стосується погашення дефіциту пенсійного фонду, а відповідно проведення пенсійної реформи. В нашому розумінні це може означати підвищення пенсійного віку. Хоча це рішення на даному етапі відтерміноване, ми бачимо, що коли врегулювали питання з електронним декларуванням, то МВФ все-таки, як і обіцяв, цей черговий транш виділив. Також нагадаю, що виділення цього траншу зараз
автоматично означає, що актуальними стають 1 мільярд доларів з боку США облігацій, макрофінансова допомога від Європейського Союзу і півмільярда від Світового банку. Тобто всі фінансові інституції сприймають цей крок як сигнал про те, що з Україною потрібно і можна далі співпрацювати. Деякі експерти, цікаво, що передрікають дуже важкий в парламенті саме бюджетний процес. На вашу думку, чи може він призвести до серйозних протиріч всередині коаліції, зокрема Міжнародним фронтом та блоком Петра Порошенка? Будуть намагання використати бюджетний процес як привід і як технологію розвалу коаліції. Це безумовно, і ніколи бюджет не міг і не зможе врахувати всіх інтересів, які є у Верховній Раді, в тому числі і коаліційні партії. Але разом з тим ми повинні чітко усвідомлювати, що дві партії коаліції, блок Петра Порошенка і Народний фронт, зроблять усе можливе для того, щоб все-таки знайти розумний компроміс, не допустити розвалу коаліції відповідно до строкових парламентських виборів. І я не думаю, що бюджетний процес стане таким каменем розбрату. Більш ймовірно, що сварити Народний фронт і блок Петра Порошенка будуть іншими методами, скажімо так, більш дієвими, як то, наприклад, дискредитація Авакова і, можливо, його відставка, яка фактично зараз може спровокувати розпад коаліції. Тому я, знову ж таки, не прогнозую, що це станеться. Як голосування за досить дискусійні законопроекти. Наприклад, якщо не буде ухвалений закон про спецконфіскацію, який лобіює активно Народний фронт, то я думаю, що голосів Народного фронту буде не вистачати за подальші голосування. Тому це теж, знову ж таки, питання принципове на цьому пленарному тижні. Так це буде стосуватися і врегулювання ситуації на Донбасі, тому що без голосів Народного фронту ні закон про вибори, ні зміни до Конституції ухвалення не будуть. І це прекрасно розуміють у президентській команді. Тобто всі сторони тут мають поступатися. Вони зацікавлені співпрацювати. Я думаю, спільні інтереси їх об'єднають більше, ніж якісь там непорозуміння. От зважаючи на це, все більше експертів висловлюють думку, що все ж таки цей парламент спроможний допрацювати до завершення свого терміну. Ви тут яку думку сповідуєте? Дуже багато чинників може вплинути на дестабілізацію процесів, як парламент, так і державі взагалі. Осінь буде зараз складна, буквально через місяць ми повернемося до тарифної теми, побачимо, тобто що воно нікуди не зникло. Нікуди не зникало. Коаліція зараз не настільки сильна, як би того хотілося, тобто балансує на грані юридичного мінімальної кількості голосів, хоча, знову ж таки, їй це не заважає працювати і голосувати за ті чи інші законопроекти. Але разом з тим, я не схиляюсь до думки, що парламент допрацює свою каденцію аж до 2019 року. Є високі шанси, що наступного року може знову ж таки повернутися парламентська криза. І це може закінчитись достроковими виборами. Дуже багато чинників можуть впливати на цей процес, тому зараз точно сказати, як воно буде, дуже складно. Все залежить від того, наскільки сторони готові йти на компроміси, яка конфігурація може бути у Верховній Раді, тому що якщо за майоріє на горизонті перспектива дострокових виборів, у парламенті може з'явитися нова депутатська група, яка зміцнить коаліцію, тобто стане третім суб'єктом коаліції, і така вже група потихеньку формується, принаймні кулуарно. Тобто на даному етапі парламент працює, ухвалює рішення, і я думаю, що як мінімум цього року і на ближчому перспективі виборів не передбачається. Чого ви найбільше очікуєте від п'ятої сесії? Можливо, якісь маркери, які вкажуть на те, що парламент ефективний чи не ефективний? Співпраці з урядом у плані реформ по всіх фронтах, тому що насправді планів дуже багато, настав час їх реалізовувати. Тобто розписані вже, які законопроекти слід голосувати, що вони дадуть в перспективі. Питання тобто не щось конкретне, а системна робота. Системна постійно. Робота, це раз. Друге, це довершення судової реформи, яка запускається з 30 вересня і потребує ще ухвалення ряду законопроєктів, антикорупційний суд, зокрема, щоб повноцінно вона запрацювала. Реформування самої роботи Верховної Ради, тому що насправді це питання давно назріло. Ну, взагалі, питань дуже багато. Від парламенту зараз залежить, в принципі, наше життя, наша економічна стабільність і врегулювання нашої зовнішньої політики. Фактично зараз парламент і уряд – це дві ключові інституції, які здатні забезпечити розвиток нашої держави. Хочеться вірити, що вони і забезпечать. Політолог Василь Мокан був гостем нашої студії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.